реабілітаційні послуги і програми взагалі так потрібні зараз для того, щоб люди могли стати на ноги. Отож, будемо говорити про реабілітацію. І до нашої студії ми запросили гостей, які усе своє життя віддали для того, щоб допомагати людям. І до нашої студії прийшли Денис Румилов, керівник Дніпровського навчального реабілітаційного центру «Дар здоров'я», і Оксана Демченко, методистка Дніпровського навчального реабілітаційного центру «Дар здоров'я». Ми дуже раді, що ви сьогодні в нашій студії, тому що знаємо, наскільки це зараз важливо. І реабілітація для людей, які втратили можливості, і для тих людей, які не можуть встати з ліжка, наприклад. Так? А таких теж дуже багато, отож реабілітація нам просто зараз необхідна. І у війну, і тоді, коли люди вже отримали безліч різних навантажень, вони це розуміють. Так? І ми зараз бачимо, скільки людей користуються послугами, а ще більше – це ті люди, які хотіли би, яким треба, яким дуже необхідно, але вони не мають такої можливості. Тож, пане Денисе, розкажіть, будь ласка, якою на сьогодні є ситуація взагалі з реабілітацією і що ми можемо запропонувати? От я знаю, що у вас є свої методики навіть розроблені. Так. Будь ласка. Так. Попит на фізичну реабілітацію, він і раніше був дуже великий, а зараз, під час бойових дій, то він зовсім, це дуже актуально. Окрім того, хотілося б підняти наступну проблему, що послуг фізичної реабілітації потребує, як люди, населення як Дніпра, так і переселенці. Це дуже багато людей, які дійсно потребують нашу допомогу. А послуги фізреабілітації далеко не всі отримують. У повному обсязі. Для того, щоб зробити мінімальні процедури, скільки нам потрібно, скільки вам потрібно часу, як фахівцям, як представникам медичних заходів, і скільки вам потрібно часу відновити людину? Ну, чи хоча б одну? Так сказати, це буде дуже важко. Мінімально. Все залежить від індивідуальних властивостей цієї людини, від захворювань, від сопутствуючих захворювань. Тобто це дуже індивідуально. Но близько за один сеанс я витрачаю від 40 хвилин до десь півтора часа, час-півтора. Це норма. Угу. Опять же, з учетом індивідуальних властивостей. Окрім того, ми працюємо із інсультниками, із другими неврологічними хворими, з дітьми ДЦП, там індивідуально предсказати, це неможливо. Але ви можете сказати зараз, що ось та методика, з якою ви почали працювати, і яка дала результати, вона вже зараз краще працює, аніж на самому початку, коли ви її ще не могли примінити, наприклад, так? Є якісь результати? Є позитивні зрушення з місця? Результати у нас, звісно, що є. І кожна з методик, і моїх авторських, і тими, якими я володію, не мої авторські, вона постійно удосконалюється. Тому що людей дуже багато, і вони вимагають індивідуалізації. Тому всі наші методики постійно вдосконалюються. Це так, і результати у нас дуже гарні. Скажіть, будь ласка, ось ви, як людина, яка постійно в цьому процесі залучені, як ви вважаєте, ось чого нам зараз в Україні не вистачає найбільше, якщо ми зараз будемо говорити саме про реабілітацію? Зараз нам не вистачає, звісно, центрів реабілітаційних. Центрів немає, так? Немає, так. К сожалению, не завжди можна знайти хороших фахівців, не вистачає центрів, щоб... Щоб можна було цих людей влаштувати, розмістити, щоб не вистачає того, щоб в центрах для людей з інвалідністю, ті, хто на колясках, тобто під'їздів таких удобних, щоб це все удобно було, комфортно з ними працювати. І, звичайно ж, ми розуміємо, що окрім цих проблем, які були завжди, у нас ще додалося виключення світла. Це ті проблеми, з якими ми зіштовхуємося кожного дня. Це може бути прохолодно в приміщенні, а це теж важливо, тому що ви теж цим працюєте, так, я розумію. І, пане Денисе, скажіть, ось ви принесли до нашої студії іще такі додаткові засоби. Що це таке і як з цим працювати?
А, ну це ви дуже гарно сказали, це додатковий засіб. На панацею він ніяк не тягне, але ну, це моя одна із моїх авторських розробок. Такі різні насадки для лімфодренажа, бо отеки, отечні отечні явища дуже часто бувають при ну, захворюваннях. Це травми, в тому числі час бойові дії, це поранення, осколочне поранення, куча, ну, велика кількість захворювань, там, котрі супроводжуються отоками м'яких тканей. От, от ці от насадки були так і розроблені. Тому що мені цього просто бракувало. Ну, того от ми взяли, зробили і працює. У нас є фотографії, на котрих видно ну, от кінцівка до обробки цими приладами, да, і після. От, ну, ми працюємо, от зараз в мене клієнт з сахарним діабетом, наприклад. Тобто на цих фотокартках, фотографіях можна побачити різницю до що і після. До, от, і що потім зараз. Стається. Да. І також ми фотографуємо наші результати за от одну процедуру. Тому... І теж є різниця навіть з однієї процедури, так, пане Оксано? Обов'язково. Ви в цьому процесі постійно, от ми зараз бачимо ті світлини, які можуть говорити тракція, багато да. про що, і ви зможете їх прокоментувати, будь ласка. А вже ж. Ну, зараз це моя авторська розробка, ну, це було 1.5-2 роки назад. По неї був доклад в медицинській академії, в Запорізькому національному Запорізькій політехніці, я там навчався, в 4-й больниці, в других больницях. Це динамічна установка для динамічної тракції. Вона йде на базі профілактора Євмінова. От. Ну, ми там трошки його змінили, додали деякі, ну, як це сказати, устаткування. І він працює? Так, да, вона працює. Для розгрузки позвоночного стовба, це у кого грижі, протрузії міжпозвонкових дисків, корішкові синдроми, вертеброгенні синдроми. Оце воно працює. Воно працює. А скажіть, да. будь ласка, пане Денисе, наскільки це ось актуально і з тими засобами, які ви сказали? У нас дуже багато людей з різними захворюваннями. І, можливо, зараз, коли є час, ну, от, знаєте, коли зима, коли люди, там, може, нікуди так особливо не поспішають, але могли би подбати про своє здоров'я, то якраз можна було би звернутися до лікарів, бо багато людей є з захворюваннями. От вони, наприклад, знають, що їм важко встати, їм важко рухатись, але ніяк не дійдуть до лікарів, аби не просто пролікуватися, а зробити усе можливе, аби якісно покращити собі життя. І таких випадків дуже багато. Дуже багато. Так, через деякий час звертаються. Пане Денисе, так? Так, звертаються, да, звертаються, і ми намагаємося допомогти. Окрім того, ми працюємо і на дому для, ну, з тими пацієнтами, котрі принципово не можуть прийти кудись-то. Ну, наприклад, в мене є хвора на розсіяний склероз, в мене от діабетична стопа є, в мене є інсультники. Ну, мені та Оксані та другим нашим співробітникам приходиться виїжджати додому. І да, там, ну, що там ми от ізобрітаємо, якесь-то устаткування робимо, там, используємо там резинові, там, що там, що устаткування, і працюємо. Бачите, але все працює, так? Виходить, працює. Без нашого бажання цього би не було. Тобто ми б і далі користувалися тим, що є. І от, пане Денисе, вам, мабуть, дуже хотілося покращити результати, так, і навчати інших людей. Ось, от зараз я являюсь викладачем, старшим викладачем кафедри діагностики та Дніпровського національного університету. От. І ми там проводимо навчання наших студентів. Пожалуйста. Окрім того, в наших студентів є практика. І в прошлому році, ну, в феврале вже, в цьому році, ми виходили на дом до моїх пацієнтів. І наші студенти, студенти нашої кафедри допомагали їм. Я їм казав, що робити, як робити. І вони працювали. І результати були. Тому що вони приходили дважди на день, кожен день, дважди на день. Результати були.
Да. Ось так. Дуже. Пані Оксано, от знаєте, вибачте, будь ласка, це ми говоримо зараз про те, що взагалі людям допомагає, так? А ось ви своїм спокійним голосом, тим, що ви можете на людину діяти особливо якось, так? Ви, мабуть, бачите, що людина вам може довіряти. Ось такий контакт з пацієнтом, наскільки він важливий? Тому що ви не просто теоретики, ви практики, ви працівники, які можуть взятися за надскладну роботу, за надскладну операцію, яку треба проводити з людиною. Ну, я маю на увазі не хірургічну операцію, а ту, яку вона потребує. Да. Так, пані Оксана, тож наскільки це важливо? Одразу ж контакт, щоб був. Ну, це дуже важливо, так. Да. Дуже багато людей, які в своїх погружені в свій стан, да, їм важко, звичайно. І, звичайно, їм треба комусь, буває, що вибалакатися треба, вони балакають, розказують, як трошки як психологи теж працюємо, тому що їм треба кому-то це все вибалакати, щоб їм легше було, і вони тоді краще працюють, і самі, стремління є. Немножко. Угу. Тобто виходить, що ось таким своїм досвідом і впевненістю, трішечку, да, і допомагаємо трошечки, да. Ще й допомагаєте додатково. Угу. А скільки потрібно, щоб було одразу людей? Один фахівець чи може бути обов'язково фахівець із помічником, з напарником? Як у вашому випадку, як ви працюєте? Знаєте, є офіційна сторона цього питання і є неофіційна. Тобто, якщо ми говоримо про офіційну сторону і про те, як воно повинно бути, то, ну, і це ми от, ну, на нашій кафедрі загальної, медицини, ну, діагностики та з курсом фізичної терапії от ДНУ, ми вивчаємо колективний підхід. Тобто, як це сказати? Ну, колективний підхід так і буде, звичайно ж. Да. А колективний підхід у чому? Що ви маєте на увазі? Зараз. Над одним пацієнтом повинна працювати ціла команда фахівців. Значить, врач ФРМ, профільний якийсь спеціаліст, або це невропатолог, або хірург, там, ну, яка у кого основна патологія. Далі повинні бути сопутствуючі фахівці сопутствуючих проблем. Далі фізреабілітолог, помічник фізреабілітолога, ерготерапевт, помічник ерготерапевта, медсестра, соціальний працівник як психолог, який інтегрує цю людину, яка отримала травму, або там інсульт, і ще там що, отримала фізреабілітацію, і її ця людина потрібно інтегрувати у суспільство. Так, тому це дуже командний, підход. І цьому ми от на кафедрі загальної медицини з курсом фізичної терапії ДНУ ми цьому навчаємо. Але далеко не в кожнім лікарняному закладі це реалізується. Ну, так, якраз чесно. І хотіла сказати, що раз. Практично це майже неможливо, мабуть. Да. В наших реаліях так точно. І все це зробити. Тим паче, ну, приходити цілою командою до кімнати, до квартири больного. Тому, знаєте, ми готуємо наших студентів так, щоб вони могли це все виконувати. Універсальніші один. Були. Угу. Так, ясно. Вот так. Але насправді, ну так, у нас дуже добрі фахівці, ми вже це зрозуміли. Після того, як наші люди поїхали до різних країн і так. познайомилися з іншими медичними закладами, як там все працює, то ми зрозуміли, що кращих фахівців, ніж нас в Україні, немає. Ну от як, що ви можете сказати? Ви все ж маєте досвід, і особливо з іншими країнами багато працювали, туди їздили, і знаєте, насправді, що відбувається? Практично, не на папері, не на тих словах, а реально. Реально? Ну, що сказати? В Україні, ну, існують оці от проблеми через брак фінансування. Це от основна. От тому ми як-то питаємось об'єднатися, залучати до нашої діяльності, от, до співпраці лідерів громадських організацій. От вони... Ну, тут будуть присутні лідер Дніпра та організація Дніпро, там, Спрут. І вони дуже допомагають.
От соціальна допомога – це важливо. Гуманітарна допомога в цей, в наш час, це дуже важливо. Тому їх роль у співпраці дуже велика. Ми, ну, працюємо над тим, щоб відкрити реабілітаційний центр зараз у Дніпрі. Що для цього готово? Чи можемо ми вже сказати про те, що ось вже скоро це станеться? Я не знаю, як скоро це станеться, але йде вже оформлення потрібних документів, вже йде навчання і в ДНУ, і так от на комерційній основі, от в учебно-реабілітаційному центрі «Дар здоров'я». Тобто ми готуємо наші кадри, і ми готуємо їх, щоб вони мали практичні навички. Ну от це є. Так, будемо чекати до такого важливого зараз відкриття, тому що реабілітаційних центрів повинно бути багато, достатньо. В Дніпрі в нас дуже їх недостатньо. Велика нехватка. Велика. Сподіваємося, що все буде працювати і що у вас вийде. Адже з вашим таким запалом, який є у вас, який присутній постійно, і скільки ви всього робите, і придумуєте щось нове, я думаю, що все вийде. А з помічниками тим більше. У нас є багато. Тобто на цей час в мене 5 авторських методик, кожна з котрих була показана, получені свідчення, була показана на конференціях з медицини, в медичній академії, там в інституті, вже академії фізкультури. Тобто я усі свої методики на всеобщее обозрення даю. Тому я в них дуже уверен. Чудово. Я вас вітаю. Пані Оксано, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців, особливо для тих, хто потребує зараз підтримки і допомоги. Адже я знаю, що ваше слово і ваша впевненість і ваш спокій, він допомагає людям, які хворіють. Ну, тож зараз, будь ласка, маєте можливість звернутися. Будь ласка. Бажати здоров'я, звісно, найголовніше, миру, не здаватися, завжди. Так, дуже дякуємо вам. Це справді такі дуже важливі побажання, які потрібно було б почути нам, так? Пане Денисе, від вас іще. Побажання? Я дуже бажаю, щоб ця війна скінчилася як можна скоріше нашою перемогою. Щоб відновилася інфраструктура нашої держави, та з'явилися нові можливості для фізичної реабілітації, для навчання. Бо навчання – це наше майбутнє. Без навчання нічого не буде. Це я бажаю. Дуже вам дякую. Дякую, що ви хочете цього. І справді сподіваємося, що в найближчий час таки все це станеться, і що ми зможемо побачити новий реабілітаційний центр з класними фахівцями, вже підготовленими, які мають не лише теоретичні знання, а мають і практичний досвід. А ми з вами зустрінемося вже за декілька хвилин.